У центрі Сум ярмаркували до Нового року. На Майдані Незалежності з 8 ранку сумчанам пропонували продукції місцевих виробників. Серед товарів – їжа та новорічна атрибутика. На ярмарку кілька точок продажу меду. Серед них і пан Віктор з медом із власної пасіки. Все пропоную, тільки нікому нічого не треба. Бачите, зараз за ковбасою в основному. Мед, є квітковий, є липовий, є акацієвий. Ціна сама приємлива. Такої ціни на конфетів немає. Конфетів за такою ціною, такий вкусний, настоящий натуральний мед. Липа з акацією, 70 гривень баночка, півлітрова виходить. Сало, м'ясо, колбасу. Найбільше беруть м'ясо сире. А ціни? Домашні ціни. Приємлі. Зарплати малі в людей. Ціна в нас хороша, а зарплати малі. Купила домашню, буду сама далі робити, бо та дуже дорога. Це дешевше трохи. Буду готовий. Ні, м'ясо хотіла, там вже розібрали. Вроді приємлі ціни. Окрім їжі, тут подарунки і новорічна атрибутика. Беруть в основному от магніти. Беруть ось магніти, бо рік миші, і мені магніти теж беруть. Беруть дуже гарно дошки і купюрниці. Беруть дуже хорошо дошки і купюрниці. Далі сосни та ялинка з Роменського лісгоспу. До 1 метру 100, від 1 до 1,5 – 160, від 1,5 до 2 – це вже буде 250, а більше 2 – це вже 350 гривень. Беруть устрижені, вони красивіші, вони гарніші, тому що вони спеціально для цього вирощуються. Пропонуємо на Новий рік ялинки з закритою кореневою системою. Ціна коливається від 50 гривень і до 400 здорова. Поставили, постояла тиждень у хаті. Поступово винесли на вулицю і весною висадили відкритий ґрунт. Покупаємо ялинку, посадити на дачі, виростити. Так викинемося на мусорку, а то буде рости, буде пам'ять цього року. Купили таку ялинку чи сосонку невелику. Хотілося б, щоб більше було зелених красунь. Щось мало, вибір не дуже великий. А так задоволені ярмарком. Такий індюка, індо-індюка купили здорового. Сільського, вкусного. Уксус купили з боярішника, дуже той полезний. Так що більш нічого ми не купляли. Усього на ярмарку свою продукцію представили близько 80 товаровиробників області. Люди могли придбати собі товару упродовж 6 годин. Ярмарок тривав до 14-ї години. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.